була потреба у нас в автомобілі, який буде виконувати функцію перевезення хворих та поранених, не дай Бог, але да. От. Дякую всім хлопцям, хто відізвався, всім волонтерським рухам, всім небайдужим, хто підтримав нас. Ну, щира вдячність, не вистачає слів, щоб виразити ту вдячність, яку ви, що ви робите. Наразі дуже була необхідність, ви нам з цим допомогли. Щиро дякую ще раз. Хочеться подякувати Василю Тілєшкіну і Максиму Мигалю, які були основними волонтерами, які збирали кошти на цей бус. От, потім хочеться подякувати нашим автослюсарям. Це і хлопці, які переїхали до нас з Харкова, це під керівництвом Максима Коновалова. От, і Максим Денісов, вони долучилися для того, щоб він, цей бусик, отримав, по-перше, нормальний технічний стан, по-друге, такий колір, от, нормальну підлогу, освітлення всередині спеціальне, маскувальне. От, щодо медикаментів, то тут нам дуже сильно допомогли «Сталеві мурахи Південь» під керівництвом Олександра Ухмановського та волонтери з міста Одеси від центру «Сандонац». От, вони дали нам дуже велику суму нам різноманітних ліків. Це і шлункові, це і антибіотики, і перев'язувательні матеріали, і шприци, і катетери. Тобто, ну, дуже багато. Ви знаєте, що ліки зараз коштують, ну, дуже немаленькі гроші. Тому ми зробили максимально можливе все, щоб цей бусик міг виконувати свої завдання на передовій. Дуже дякую хлопцям за їх службу і роботу. Дякую. Так як я знаходжуся в госпіталі, ну, не в медпункті, у нас наразі стоїть потреба в медицині. Це саме основне. Авто, благо, дякуючи вам, уже є. А ось медицина – це те, що наразі завжди актуально було і залишається. Що це перев'язувальні матеріали, знеболювальні? В тому числі перев'язувальні, всякі спреї, заживляючі рани, кровозупинні. То все потрібно. Я думаю, що на всьому цьому фронті то потрібно. Дуже дякую. Дякую. Дивись, номера в нашій паспорті. Так. Все.